Директор департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Полтавської облдержадміністрації Артем Бабак окреслив найактуальніші проблеми, які нині турбують суспільство, і висловив своє бачення шляхів їх вирішення. Перше стосувалося значного подорожчання комунальних послуг. Тут, на думку Артема Бабака, уряд ухвалив правильне рішення. Бідніші будуть отримувати дотацію грошима, багаті будуть платити повну ціну. Це справедливо. Виплата дотацій біднішим людям, а не Нафтогазу, усуває корупційну складову. Величезні суми дотацій Нафтогазу в минулому з одного боку зменшували ціну газу для всіх, з іншого ставали непосильним тягарем для бюджету країни. І це призводило до падіння гривні. Прокоментував Артем Бабак і збільшення цін, особливо на продукти першої необхідності, що викликало чималу паніку серед населення. Люди буквально змітали з полиць цукор, борошно, крупи, олію і самі стали жертвами спекулянтів, які скористалися нестабільною ситуацією на фінансовому ринку. Тож посадовець порадив не панікувати і дочекатися, доки все стабілізується. В Полтавській області, ну і в цілому в Україні, не існує такого дефіциту, а існує навіть переробництво продуктів. Досі однією з найбільших проблем для виробників залишалося потрапити у торгівельні мережі, а їх туди просто не пускали. Україна є одним з найбільших експортерів продуктів харчування, і питома вага Полтавської області у цьому є надзвичайною. Продуктова паніка вигідна тільки торгівельним мережам, які отримують в такий момент надприбутки і, звичайно, не сприяють стабілізації економіки України та Полтавщини. Родина, у якої сукупний дохід становить 1800 гривень, може розраховувати на те, що сплати за комунальними платежами будуть становити 230 гривень, а все інше візьме на себе держава. Навіть родина, у якої сукупний дохід становить 5 тисяч гривень, може розраховувати також на отримання субсидії. Артем Бабак пообіцяв, що регулярно інформуватиме громадськість про найактуальніше і запропонував звертатися до нього за необхідності. Контакти можна знайти на сайті Департаменту інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації.